Вітаю всіх прихильників спорту. З вами Дмитро Тимохін, програма «Академія спорту». Сьогодні про кіокушин карате. Саме в Дніпрі відбувся дуже серйозний семінар за участі дуже серйозної і поважної людини, яка приїхала к нам із Японії. Це Шихан Стівен Фу, третій чоловік в організації Кіокушиною Альянс Карате. Сьогодні ми вам розповімо про це, як ця легендарна людина подорожувала Україною, його враження про нашу країну і про розвиток кіокушин карате в нашій державі. Майстерність і досвід Шихана Стівена Фу у Дніпрі. Саме так можна сказати про захід, який пройшов 5 грудня 2020 року в новому спортивному комплексі обласного центру Дніпропетровщини Warriors. Це навчальний тренувальний семінар під керівництвом Шихана Стівена Фу. Нагадаємо любителям спорту і кіокушіно, що Шихан Стівен Фу – представник центрального хонбу ІК Кіокушин Рю з Японії та директор з глобального партнерства Міжнародного альянсу карате Кіокушин Рю, має 5-й дан і він майстер кіокушин карате. Це знакова подія для українського кіокушину в цілому, адже приїзд до нашої країни відомого і досвідченого Шихана – це сама по собі вже подія. Ну, це знакова подія, це знак поваги до нашої організації, визнання рівня підготовки наших спортсменів, да, того рівня, тих темпів, які, з якими розвивається наша організація в Україні. І Шихан Стівен Фу виявив бажання особисто зустрітися з спортсменами, з керівництвом нашої організації в Україні. Цей візит сприяє прогресу спортсменів, тренерів та дозволяє окреслити правильні напрямки в роботі як індивідуальної, так і організації роботи федерації. Я знаходжусь Шиханом в Україні, можна сказати, вже з самого початку, це у нас сьогодні 5-й день. Вот. Шихан, звісно, дає техніку таку, що дуже серйозно дає развиваться украинским спортсменам в плане того, как мы работаем и в кихоне, и в технике, и в ката. То есть очень интересное новшество, старое, забытое, то, что мы вспоминаем. Слід зазначити зусилля керівництва Всеукраїнської обласної федерації, які зробили все можливе, щоб цей візит відбувся, незважаючи на багато проблем, пов'язаних з карантинними обмеженнями у світі. Це треба робити. Тем более в такое тяжелое время, как сегодня, пандемия, мало кто вообще куда выезжает. Сегодня у нас есть такая возможность встречать гостей из Японии, со всех уголков Украины. Собрались все у нас в Днепре, поэтому мы считаем, конечно, это необходимо. И сегодня это задача номер один – делать такие продвижения. Зустріч у Дніпрі пройшла на дуже високому організаційному і технічному рівнях. Тренування, пізнання тонкощів кіокушину, спілкування, знайомства і оптимістичний погляд у майбутнє – ось головні штрихи семінару. Шихан Стівен Фу, який є одним із керівників Міжнародного альянсу карате Кіокушин Рю, відзначив відмінний рівень інструкторів і юних спортсменів, а також вказав на ті моменти в роботі і тренувальному процесі, які необхідно поліпшити. Карате – це не тільки спорт, це спосіб життя. А українські спортсмени, за підсумками року, показали себе як хороші бійці, які займають лідируючі положення в Європі і виходять в еліту найсильніших світу. І це гарний результат. Семінар був безкоштовним та організований разом з обласною федерацією кіокушин карате Дніпропетровської області і Всеукраїнською федерацією Український альянс кіокушин карате. Це мотивація для нас, як для мене, як для керівника федерації всеукраїнської, для інших бренчів і інструкторів нашої організації. Це дуже велика мотивація, це ситуація, при якій визнають їхню роботу, яку вони проробили вже сьогодні. І намічаємо, зараз відбуваються збори наші, і ми намітимо нові плани на слідуючий рік, і будемо працювати далі. В робочій програмі семінару взяли участь президент Всеукраїнської федерації Український альянс кіокушин карате Олег Лесик, віце-президент і очільник обласного осередку Гарі Хмелікян і регіональний директор країн СНД та Східної Європи Ільмі Челібієв. У ході співпраці з Шиханом Стівеном Фу вони обговорили широке коло питань тонкощів кіокушину і нюансів його розвитку в області. Це, звісно, для нас огромна честь зустрітити знаменитого нашого Шихана на Дніпропетровщині. Мы встретили, как положено, пообщались много. Его интересовал очень широкий круг вопросов. И организации, и спортсмены, и федерации, как мы сегодня живем, как тренируемся. Так что
Мы провели с Шиханом очень большой объем работы и пришли к тому, что мы находимся на правильном направлении. Він побачив досить високий рівень підготовки спортсменів, високий рівень підготовки інструкторів. В цілому дуже сильно задоволений. Є, звичайно, завжди нюанси, над якими треба працювати. Є рекомендації від Шихана Стівена Фу, але в цілому дуже задоволений. Також активну роль в роботі і організації семінару здійснив віце-президент обласної федерації Тимур Бугітідзе, який вирішив багато організаційних питань, необхідних для проведення заходу. Безусловно, треба сьогодні підвищувати кваліфікацію спортсменів. Чому? Тому що, ви ж розумієте самі, мале кількість турнірів, практично немає соревновань. Тому сьогодні гості такого рівня для нас необхідні. Для нас это большая победа, еще очередная, маленькая, такая, знаете, как маленький задел и шаг вперед. Почесним гостем заходу і своєрідним сюрпризом для присутніх став чемпіон Грузії, учасник чемпіонату світу з греко-римської боротьби, а зараз професійний боєць зі змішаних єдиноборств ММА Міро Ванадзе, який в цей день завітав до Дніпровського центру Кіокушину. Міро поспілкувався з Шиханом Стівеном Фу, керівництвом Всеукраїнської та обласної федерації, познайомився з тренерами та спортсменами і взяв участь у семінарі як спостерігач. Емоція приємна і велика емоція. Потому что приятно, когда спорт развивает не только ММА, разный вид спорта. Тогда это общий успех, когда развивает спорт разный. Надо ценить такие люди, потому что мало ребят, патриоты, которые любят свое дело, мало людей, которые любят свою работу и душою працюєш, душою тренуємося. Міро Ванадзе розповів, що Кіокушин йому близький, і для нього велика повага спостерігати приїзд до Дніпра відомих представників Сходу. Що стосується Кіокушинка, це спорт близько, дуже близько ММА. Ми знаємо, що Сан-П'єр є такий звісний боєць, легенда UFC. Ну, сьогодні ми познайомились там, професіональні тренери, ребята такої заслужили, щоб вони уважаючі люди, тому що їх є великий результат, і ми знаємо такий крутий зал, вони розвивають спорт в Дніпрі. Це дуже велике і приємне чувство, коли чоловік приїхав з Японії для семінару. Це просто... Ну, у нас рідко бувають такі сюрпризи. Можна сказати так. Завжди приємно, коли такий професор, такий спеціаліст приїхав для семінару. Ну, це все великий плюс і велике уваження руководства Кіокушинка в місті Дніпрі. Тренувальний процес тривав, і пізнання тонкощів Кіокушину, спілкування, знайомства і оптимістичний погляд у майбутнє – напевно, це основні штрихи цього семінару. В роботі інструктора і тренера головне мати хороший підхід до дітей. І так само бути грамотним в техніці і основах карате. Діти повинні виходити з доджо задоволеними своїми досягненнями і почувати себе щасливими. Шихан Стівен Фу вів заняття в дуже демократичній і доступній формі, зрозумілою і дорослим, і дітям. Легко з усіма спілкувався і підкорив своєю безпосередністю і доступністю всіх присутніх. Наприкінці семінару колективне фото, спілкування та обмін подарунками. Зокрема, Стівен Фу відзначив сенсея з досвідом дніпровця Атаєва і подарував йому на згадку і для роботи з юними спортсменами своє кімоно. Це своєрідний знак поваги до працьовитих тренерів. Також Шихану дуже сподобався новий зал, який вже став центром розвитку кіокушину у Дніпрі.
Карате – це філософія. Найголовніше не те, як ви себе почуваєте, а те, як ви ставитеся до самого процесу і досягаєте успіху. А тут є всі умови для роботи. Чистий, охайний зал, хороші тренери. А він, звісно, ще раз убедився, посмотрев наші спортивні можливості, наші спортивні зали, і він зрозумів, що Кіокушин знаходиться на Дніпропетровщині в надіжних руках. Як відзначили керівники Всеукраїнської та Дніпровської федерації, зі Стівеном Фу легко спілкуватися не тільки на татамі. У житті та поза спортивного залу один з керівників Всесвітньої федерації виявився простою та дуже цікавою людиною. Глибина знань світу і кіокушину не заважає йому спілкуватися з дуже різними людьми. Як чоловік, він дуже простой, открытый, любит очень шутить. То есть мы с ним очень давно уже общаемся, и я прошел у него чудеши два раза, и поэтому я знаю, как мы можем отдыхать и веселиться. Это человек, конечно, гениальный. Это одно удовольствие с ним общаться. Он очень эрудированный, очень спортивный. Одним словом, великолепный человек. Об'їхавши практично весь світ, Стівен Фу із задоволенням намагався пізнати і українську культуру. Цікавився багатьма аспектами життя в нашій країні. Неформальне спілкування супроводжувалося гарним настроєм і жартами, де знайшлося місце і для привітання з наступаючим Новим роком. Thank you very much, Ukraine. Merry Christmas and Happy New Year. And we have no more COVID. А семінар відбувся в рамках робочої програми і інспекційної перевірки Стівена Фу по країнам Азії і Східної Європи. І це важливий обмін досвідом під керуванням знаного шихана, котрий завітав в Україну з Японії. Також шановний гість, окрім Дніпра, відвідав Київ, Дубно, Рівно і Кам'янське. Ви знаєте, цей зал, звісно, перший бачить величину. Такого величину в нашому місті, я думаю, це великий толчок розвитку кіокушина. Діти всі воодушевлені, ми стараємося, так що, я думаю, ми знаходимося на правильному пути. Семінар у Дніпрі, а також робочий візит Стівена Фу в Україну зайвий раз підкреслив, що кіокушин карате в Україні розвивається і дуже прогресує. Майбутнього року ми, безумовно, побачимо плоди цього прогресу і побачимо нові турніри, нові семінари та, безумовно, розвиток цього виду спорту. З вами був Дмитро Томохін, програма «Академія спорту». Всього найкращого, бережіть себе і, безумовно, хай щастить!